Але спочатку про те, що відбувається у Харкові, і от там, за останньою інформацією від голови Харківської ОВА Олега Синігубова, кількість загиблих у супермаркеті збільшилася до 14 осіб. Постраждали 43 людини, 13 жінок і 30 чоловіків. І от наразі триває розбір завалів. Правоохоронці продовжують ідентифікувати особи загиблих. Безвісти зниклими вважаються 17 громадян. 9 чоловіків та 8 жінок. З 13 вилучених з-під завалів тіл ідентифіковані 3 особи. Слідчі, криміналісти, психологи продовжують роботу на місці влучання в гіпермаркет у місті Харкові. Ми працюємо з родичами осіб і людей, які могли перебувати у приміщенні гіпермаркету. Наразі триває відбір біологічних зразків для проведення відповідних молекулярно-генетичних експертиз на випадок ідентифікації виявлених тіл загиблих громадян.